По сусідству із СІЗО Міністерство юстиції шукає варіанти, куди перенести Лук'янівський слідчий ізолятор. Розглядають кілька містечок під Києвом, серед них і Коцюбинське. Жителі обурені. Вони в переважній більшості категорично проти такого сусідства. Люди зібрали громадське слухання, щоб проголосувати проти забудови. Алла Хоцянівська продовжить. У будинок культури довжелезна черга. Це жителі Коцюбинського прийшли на громадські слухання. Тут порушують питання, хто за, а хто проти жити по сусідству із СІЗО. Міністерство юстиції Коцюбинське розглядає як один із варіантів, куди перенесуть київський слідчий ізолятор. Прохід у залу за паспортами та пропискою. Зареєструйте, будь ласка. Я не бачу тут порушення якого-либо закону. Копія паспорта, фотографії. Новобудову лише заселяють, багатовласників іще не мають прописки, каже Орина. Але всі вони не хочуть жити поруч із СІЗО. Причиною перенесення Лук'янівського СІЗО стало те, що Лук'янівське СІЗО знаходиться у житловій зоні. Однак у нас тут теж житлова зона і будинки багатоповерхові, і, як ви бачите, ігрові дитячі майданчики. У Наталі восьмирічна донька, каже, тут живуть переважно молоді сім'ї з малими дітьми. Передусім переживають за їхню безпеку. Мені, як мамі, буде взагалі страшно випускати дитину на вулицю. Я не знаю, хто буде приходити в цьому сезоні. Ми не хочемо такого сусідства. Поруч з їхніми будинками зводять іще одну висотку. Із її вікон краєвид буде якраз на подвір'я слідчого ізолятора. Проте вже і зараз тут колючий дріт. Це територія, закріплена за пенітенціарною службою, і нині тут чинна колонія. Місцевих це не влаштовує. Олена каже, не раз їм обіцяли колонію звідси приберуть. Вони ж мріють побачити зі своїх вікон на цьому місці нову школу. У нас в Коцюбинську велика проблема. Місто не має землі і нема де побудувати школу. А діти вже на другу зміну йдуть навчатися. Тим часом у залі вже вільного місця немає. Жителі селища вже зібрали підписи проти будівництва. 3300 приблизно. На початку лютого було оголошено конкурс проєктів нового СІЗО. Лише після обрання переможця почнуть визначатися з місцем розташування. Зараз Міністерство юстиції розглядає найприйнятніші варіанти – Бучу та Коцюбинське. Саме тут у користуванні пенітенціарної служби є ділянки, на яких уже розташовані виправні колонії. Представник Мін'юсту каже, готовий йти на компроміс, якщо дадуть іншу ділянку. Ми домовилися, що громада звернеться до обласної ради з пропозицією запропонувати альтернативні ділянки. Ми зверталися. Ну і який результат? Ми також зверталися. Скільки метрів у нас від школи? Сколько шагов? Вы смотрели? А детский садик, посмотрите, он рядом находится. Вы своих детей туда бы отправили? Люди одностайно голосують проти СІЗО біля їхніх будинків. На відміну від жителів, Мін'юз у такому сусідстві бачить перспективи. Замість застарілих тих будівель може з'явитися нові корпуси, нові маршрути, це нові робочі місця. Але не все це підуть роки. Досі Міністерство юстиції не знайшло навіть інвестора, який би погодився взятися за таке будівництво. Алла Хоцянівська, Вікторія Дмитренко, Павло Бондаренко, ТСН 1+1.